Вітаю вас. Перший міський продовжує свій ефір. Зараз наживо будемо говорити про важливе. Будемо говорити сьогодні про хліб, про зерно, про зерновий коридор і про багато всього, що цікавить кожного з нас, кожного і не тільки одесити, ще й українців. Всіх цікавить, як це буде, як це надовго буде і так далі. І сьогодні в нашій студії директорка департаменту аграрної політики, продовольства та земельних відносин Одеської обласної військової адміністрації Алла Стоянова. Пані, вітаю вас. Вітаю. Дійсно, оцей от коридор, ми його довго чекали. Ми розуміємо, що його чекали не тільки фермери, не тільки чиновники, не тільки люди, які за кордоном чекали на це зерно, бо це їжа їх. Дуже багато українців, які приїхали в Одесу, одесити, ми чекали на цей коридор, бо було таке розуміння, що як тільки буде коридор, буде якась більш-менш безпека для Одеси, більш-менш тиша буде в Одесі. Хоча при цьому ми бачили, як тільки підписали цей там коридор, в перший же день прилетіло по порту. Ми розуміємо, що орки не дивляться на ці всі договори, але все ж таки, скажіть, будь ласка, наскільки цей договір поки що триватиме, скільки вже вдалося зробити, ну і як зараз працюється? Ну, зернова угода для нас є стратегічно важливою, і ми сподіваємося, що вона і буде працювати і надалі, тому що без неї будуть велика кількість речей неможливими. І хочу зазначити, що Україна буде з хлібом в будь-якому випадку, тому що ми виробляємо в 5-6 разів більше, ніж споживаємо, але що будуть робити ті країни, які недоотримують наше зерно. Тому на сьогодні для нас це наша жила, це валютна виручка. Хоча тут є теж окремі проблеми з недопостачанням, недоотриманням, вірніше, валютної виручки, але я про це буду казати окремо. А угода, вона дійсно працює, і з її початку ми маємо вже вивезено 8 мільйонів тонн зерна, це дуже такий великий об'єм, і працюють наші альтернативні шляхи, залізничне сполучення, автомобільне сполучення. Країни Африки, Азії, Ближнього Сходу, Європи отримують наше збіжжя. І програма продовольча в рамках ООН теж працює, судна відвантажуються, і кінцевий споживач отримає нашу продовольчу пшеницю. І хочу зазначити, що ось в цих 8 мільйонах 2,4 – це саме продовольча пшениця, і майже 650 тисяч тонн зерна отримують саме країни Африки. Це те питання, яке турбує майже всіх, і всі його задають, що там коїться. І чи отримують вони наше збіжжя? Так, вони отримують, але ми всі розуміємо, що в них економіка дуже слабка, і навіть те, що вони отримують наше зерно, це не, скажімо так, не той ефект кінцевий для Африки, який би вони хотіли отримати. Навіть є статистика, що кожні 48 секунд вмирає в світі людина від голоду. Це на сьогодні. І як ми кажемо, що ми там виробляємо більше, ніж споживаємо, ми можемо на сьогодні нагодувати більше, ніж 400 мільйонів людей в світі. Але є нова вже за глобальним індексом голоду, є вже нова статистика, нова інформація. За підсумками 2021 року 811 мільйонів людей не доїдають або лягають спати голодними щовечора. І кожного року гинуть 3,1 мільйонів дітей від голоду. Якщо казати за індексом голоду по країнах, то на 2021 рік це було 47 країн світу, були з високим рівнем голоду. На жаль, на 2020 рік ця цифра сягала вже 60 країн. Ми пам'ятаємо, як пропагандисти, так скажемо, російські, кажуть, що наше зерно українське не вивозиться до тих країн, які потребують його. Вони кажуть, що треба розбиратися, треба зупиняти цей, закривати цей коридор. Це маніпуляція. Бо все це зерно йде до Європи, до Америки, вони все це забирають. Куди саме йде наше зерно? До яких країн? Які країни годуються нашим зерном? Країни Африки, особливо північної, південної, Ближній Схід, Європа, Азія. І як я вже зазначила, зі всієї пшениці майже 27% продовольчої пшениці отримують саме країни Африки. Тому ця інформація, яка в засобах масової інформації, що нібито голодні країни не отримують зерно, а зерно отримує лише Європа, вона є маніпуляцією. Ну, абсолютно маніпуляцією, тим паче, що
Кожен корабель можна перевірити, куди вони йдуть. Так, йде. Все прозоро? Так, да, абсолютно. Абсолютно все прозоро. І коли вони це кажуть, я розумію, що та публіка, яка там читає, вона все це проглатує, і вони думають, що ми тут фашисти, ну і так далі. Але ми годуємо країну свою, ми годуємо країни інші, ми продовжуємо це робити. Але скажіть мені, будь ласка, оцей от коридор, ми розуміємо, що те зерно, яке зараз на тимчасово навіть окупованій території воно виробляється, те зерно, яке зараз вирощується в Одеському регіоні, більш-менш спокійному, хоча ми з вами спілкуємося, да, і там десь вибухає десь сирена і так далі, війна продовжується. Чи є сподівання того, що і у наступному сезоні, у наступному році ми можемо збирати це зерно? Чи є шанси на те, що хлібороби, фермери можуть працювати більш-менш спокійно? Ну, юридично угода працює до 22-го числа. До 22-го числа якого місяця? Так, 11-го місяця, листопада. Тому на сьогодні ми можемо казати, що там деякий час в нас ще є. Але ринок до цих всіх подій дуже-дуже чутливий. І на сьогодні трейдери вже обережно ставляться до своїх об'ємів по закупках, до цінах, до планування і так далі. Так, окрім коридора, в нас є альтернативні шляхи. І це для нас, скажімо так, як додатковий канал, який буде страхувати наші ризики. Але без зернової угоди ми можемо опинитися в ще більшій кризі, ніж ми сьогодні знаходимося. Тому моє особисте переконання, зернова угода має працювати. І як би там країна, агресор не виказувала свої там якісь там потреби або умови, що вона там буде шантажувати, що вона там не буде підписувати, або щось там інше робити. Мені здається, що основні гравці світу, лідери, вони не дозволять, щоб угода не працювала, тому що вона має працювати, тому що на сьогодні питання продовольчої безпеки – це номер один у світі, і продовольства не вистачає не лише тому, що у нас війна в Україні, а тому, що взагалі продовольчий баланс світовий, він його зменшено, і тривають інші кризи, інші війни, і триває дуже велика посуха, яка стосується майже всіх континентів, і навіть найвеликі гравці з виробництва продукції, вони зменшують свої об'єми, і ми бачимо по основних показниках, які нам дають статистичні дані, ми бачимо, що не виконуються ті умови, на які ми очікуємо по об'ємах продовольства. І відбувається, спостерігається дуже такий стрімкий ріст на продовольчі товари, а за ними вслід і зростають інші всі товари нашого потребчого кошику. І на сьогодні ті країни, які мають обмежений бюджет, вони мають змогу купити на сьогодні в 2-3 рази менше, ніж вони могли це зробити вчора. І попереду в нас ще зима, тобто нам ще необхідно перезимувати, на нас чекає ще енергетична криза, до якої ми маємо готуватися. І в цьому сенсі кожен громадянин має бути відповідальним і дотримуватися всіх рекомендацій, які сьогодні влада надає. Якщо говорити про альтернативні шляхи, да, залізна дорога, ми чуємо інколи, як порт працює, як їдуть поїзда, ми бачимо, що автівки їздять, але все ж таки ціна от цього зерна, який виходить таким шляхом, він набагато більше. Ну, якщо казати про ціну, то на сьогодні аграрій український працює навіть не в ноль, а працює в мінус. Тому що закладалася планова собівартість тієї бо іншої культури. В умовах здорожчання ресурсів і обмеження дійсно на кінець року буде перераховуватися собівартість. І на сьогодні ми вже маємо по Одеському регіону перераховану собівартість, наприклад, продовольчої пшениці. І я можу запевнити, що собівартість в нашому регіоні, вона в деяких підприємствах доходить до 10 тисяч гривень. На сьогодні, якщо ми промоніторимо ціни, по яких продається збіжжя, такої ринкової ціни немає. Тобто є ціна там 8, 8400, 8800, в залежності від об'ємів і який трейдер з якими строками це закуповує. Тобто на сьогодні пшениця торгується в мінус. Так само і по кукурудзі, так само і по ячменю, і вже і по соняшні.
соняшнику навіть. Тому що була в цьому році посуха, яка дорівнюється більше, ніж 19-й рік, але дякувати Богові менше, ніж в 20-му році. Якщо, наприклад, на півдні Одещини аграрії збирали по 300 кілограмів соняшника, то на півночі вони збирали там по 2 тони. То ось така розбіжність, і ми маємо там середню врожайність, скажімо так, по регіону, там на рівні 1,7-1,8. Тобто на сьогодні, якщо казати про ціни, ціни навіть в рамках одного нашого регіону, вони дуже-дуже різняться. А якщо казати про світові ціни, так, в умовах ризиків, які на сьогодні немає чинників, які б страхували ці ризики, наприклад, якщо там компанія продає зерно, вона не може отримати гарантію на отримання платежу за це зерно. Тобто зерно має вийти з наших вод, потім вже йдуть якісь там гарантії на оплату і на все інше. Існує ще одна така дуже велика проблема саме для нашого регіону, тому що Одеса є експортними воротами нашої країни, і така більшість, кількість трейдерів зосереджена саме в нашому регіоні, тому що тут в нас і припортові елеватори, і інші зберігальні об'єкти. І хочу сказати, що ми спостерігаємо за такою негативною тенденцією, наслідком якої є неповернення валютної виручки до нашої країни, до нашого регіону. І ми там бачимо, що влада намагається вирішити цю проблему, вживати певні заходи для цього. Ну, будемо сподіватися, що ця проблема найближчим часом буде вирішена. Тому що коридор працює, зерно відвантажується, але виручка назад у нашу країну не повертається. А це наша економіка, ви розумієте, аграрний сектор, 45-50% валютної виручки країни – це агро, і це наше життя, це наші обігові кошти. І якщо не буде працювати зерновий коридор, то я можу сказати за наш регіон, за Одеський, що посівної весняної кампанії не буде. Ну, якщо не буде коридора. Якщо не буде коридора. Гаразд. А якщо... Тому ми будемо сподіватися, що коридор буде працювати, тому що, якщо казати про насіння, наприклад, озимих культур, там пшениці, ячменя, це наше насіння власного виробництва, у нас є свої інститути, своя селекція. А якщо казати про технічні культури і ярові, то це кукурудза, наприклад, і соняшник, це... в більшості імпортне насіння, яке дуже дорого коштує. А аграрій планує об'єм закупівлі насіння саме сьогодні. Тому йому саме сьогодні необхідно розуміти, чи буде працювати цей коридор. Будемо сподіватися, що буде. Ну, тобто є місяць для того, щоб вирішити всі ці питання, чи буде коридор, чи ні. Я сподіваюся, що прямо зараз ідуть оці от сперечання. Я розумію, що з боку Росії виходить усілякі моменти... палки у колеса вони нам ставлять, ну, так, і кажуть, шантаж. А ви не робіть цього, а ми хочемо, щоб ви так, а ми хочемо, хто ви такі, щоб ви щось там хотіли. Незрозуміло, але, ну, живемо як живемо. Скажіть мені, будь ласка, от фермери, да, от вони зараз працюють у мінус. Ми розуміємо, вони працюють під постійним прольотом ракет над ними, вони бачать ці БПЛА, які літають над землею, але вони при цьому працюють. Як держава зараз допомагає фермерам? Як вона не тільки словами «тримайтеся», там, як вона допомагає йому цей от мінус враховувати? Що вона робить для того, щоб фермери продовжували працювати? Ну, поки що саме по збитках немає ніяких заходів, але вживаються заходи щодо бронювання працівників для того, щоб підприємства були забезпечені робочою силою. Ким працювати, так. Так. Потім система кредитування, вона, скажімо так, на сьогодні дуже гарно працює, тобто вже є видано майже 67 мільярдів грошей, з яких Одещина посідає п'яте місце, 4,5 мільярдів гривень кредитних коштів отримали наші аграрії Одеського регіону. Впроваджено програми підтримки через грантові програми, наприклад, для розвитку тепличного господарства, садівництва.
виробництва. Угу. І дуже правильний такий шлях – це для розвинення переробки є теж грантова програма. Додатковим джерелом фінансування можуть бути кредитні додаткові кошти в рамках саме цієї грантової програми. Да. Тому що ми розуміємо, що ми завжди були сирійовою країною, але сьогодні ми маємо це в корні міняти, і ми маємо бути країною, яка буде залишати додану вартість всередині країни, і ми маємо переходити на інший рівень і відбудовувати нашу переробку. Наприклад, як це відбулося в олійній галузі. Угу. Ми побудували олійні заводи. На сьогодні ми є лідером в світі по виробництву олії. Да. І нам необхідно взяти цей приклад і впровадити його на інших галузях. Те питання, яке дуже турбує пенсіонерів, якщо не стане, вдруг так буде, що не стане зернового коридору, він закриється. Ціна на хліб, чи стане вона більше? Якщо буде зима серйозною, якщо не буде працювати електрика, якщо буде прилітати по нас, чи стане хліб дорожчим? Чи є шанс, що пенсіонери до кінця, точно до кінця цього сезону, а може навіть і до літа, можуть більш-менш бути спокійним, що ціна на хліб залишиться такою? Хліб є саме тим продуктом, який контролюється державою, угу. Його ціна контролюється державою, тому що це соціальний продукт, який необхідний всім. І я впевнена, що якщо будуть якісь неймовірні скачки, то держава впровадить заходи щодо стабілізації ціни саме на хліб. Угу. І ми це вже спостерігали в минулому році, коли там були певні проблеми з газом. Держава надала пільговий газ переробним підприємствам. До речі, ця програма продовжує працювати. І в цьому році переробники самохлібобуличних виробів, вони мають можливість отримати газ по пільговій ціні, для того, щоб утримувати і стабілізувати ціни на хлібобуличні вироби. Тобто наші пенсіонери більш-менш під захистом, ми можемо розуміти, що вони з хлібом точно залишаться, навіть якщо буде якісь там проблеми з енергопостачанням, нам може допомогти Європа, бо ми можемо експортувати світло з Європи, а не продавати йому. У нас є певні резерви пшениці продовольчої, тобто ми забезпечені, Одеський регіон, ми забезпечені пшеницею на 3 роки наперед, і Україна в цілому теж є забезпечена. Більш того, в нас же ж закінчилася нова збиральна кампанія, ми вже маємо зібрано майже 30 мільйонів тонн взагалі зерна, тобто ми з продовольством будемо і з хлібом теж будемо обов'язково. Але змінюються не тільки такі економічні показники, змінюється дуже сильно і природа сама. Ми з вами багато про це говорили, що змінюється екологія, і ми не знаємо, як воно буде через 3-5 років, бо зараз дощів нема. Вже який місяць іде, вже який день, і дощів нема, малесенькі якісь дощики. Це дуже сильно ж впливає на все те, що ми вирощуємо і збираємо. Так. Це дуже сильно впливає. Більш того, я хочу сказати, що на півдні Одещини вже спостерігається гібель. Угу. Тобто аграрії, які посіяли озімий репак, пшеницю і навіть ячмінь, не отримали сходів в повному обсязі. Угу. Сходи є на 15-20% від посівних площ. І це каже про те, що все, що не зійшло, це є гібелью. Тобто, що з цим робити? А що можна з цим робити? Якщо будуть опади, то будуть пересівати або на озимий горох, або вже на весну під ярі культури. А знову же ж, якщо ж будуть забезпечені ресурсами. Якщо буде цей коридор, якщо будуть ресурси, якщо все буде мирно. Гаразд, а чи можемо ми вирощувати щось інше? Чи можемо ми перейти на якісь інші культури, які можна вирощувати на нашій землі без дощів і якимось чином все ж таки продовжувати? Чи це питання до науковців і так далі? На сьогодні будь-яка культура, вона росте, якщо є 3 умови. Угу. Це вода, земля і тепло. Угу. Тепло і земля в нас є, вода в нас теж є. Ми в своєму регіоні маємо 2 найкрупніші пресноводні річки. Це Дністр і Дунай. Да. Тому ми маємо просто переорієнтуватися і, скажімо так, вживати заходів задля реконструкції будівництва наших меліоративних систем. В минулі часи в нас була дуже потужна зрошувана система, і на сьогодні ми намагаємося
і її, скажімо так, реанімувати. Да, да, да. І в нас вже є 12 проєктів, які за обласні кошти реалізуються на сьогодні. І ми майже вже отримали гроші на реконструкцію цих систем, але в нас війна внесла свої корективи, і всі гроші, скажімо так, пішли на захист нашої країни, на ЗСУ. І тому ми на сьогодні знаходимося в активному пошуку інвесторів, хто буде готовий на сьогодні вкладати кошти для того, щоб ми реанімували наші меліоративні системи. Ну, ми дуже сподіваємося, що європейські або там світові кошти, світові якісь гранти, світові бізнесмени, які хочуть вкладатися, у них є зараз шанс, навіть попри війна, Україна відкрита для співпраці, вона може дати землю, хочете працювати, хочете заробляти, давайте, приїжджайте до нас. Да. Ми зробимо все задля того, щоб ЗСУ робить все задля того, щоб бізнес продовжувався. Ми коли давали свої пропозиції, теж не вірили в те, що хтось може відгукнутися. Да. Але на сьогодні відгукнулися деякі фонди, ми вже провели деякі зустрічі і будемо сподіватися, що в нас все вийде. При всьому тому, що йде війна, така фантастика, да? Ну як може фермер працювати, як можна збирати? Дуже складно. Дуже складно, але я розумію, що... Ну, як ми вже кажемо не перший день, як ми кажемо вже практично 8-й місяць війни, всі на своїх фронтах. Так. Фермери на своєму фронті, вони боронять нашу землю і збирають хліб і годують не тільки нас, українців, а й весь світ. ЗСУ на своєму фронті, найбільш жорстокому і найбільш такому, там, ми бачимо, як люди гинуть, на жаль. А ми з вами на своєму фронті, тож дякую, що заспокоїли. Пенсіонери повинні знати, що все буде добре, ціна на хліб буде залишатися такою ж, і хліба буде достатньо, і навіть якщо зима буде складною, хліб буде, і це вже добре. Тож дякую, що прийшли до нас, дякую, що заспокоїли, за все поговорили. Ну і сподіваюся, що за місяць ми побачимо продовження нашого зернового коридору, попри все те, що робить орки, попри все ті палки, які вони в колеса вставляють, все буде працювати. Да, ми на це сподіваємося, і аграрії Одещини, всієї України тримають саме аграрний фронт, не лише нашої країни, а й інших країн, які на це сподіваються. Ми на місці працюємо, робимо все задля перемоги. Тримаємо кулаки за зерновий наш коридор і тримаємо кулаки за наших фермерів і наше ЗСУ, тож дякую вам за те, що були з нами. І хочу нагадати, що в нашій студії була директорка Департаменту аграрної політики, продовольства та земельних відносин Одеської обласної військової адміністрації Алла Стоянова. Мирного нам з вами життя, теплого хліба, спокійного неба і дня. Залишайтеся з першим міським і пам'ятайте, все обов'язково буде Україна.